Десятки протестувальників у Казахстані убиті силовиками. Поліція повідомляє також про сотні постраждалих силовиків. У найбільшому місті Казахстану Алмати біля міської адміністрації чутно постріли. Раніше її підпалили мітингарі. У великих містах країни тривають антиурядові виступи. Президент Казахстану Касим-Жомарт Токаєв попросив країни-члени Організації договору про колективну безпеку надати військову допомогу. Це проросійський військовий блок із центром в Москві. До ОДКБ, окрім Казахстану, входить Вірменія, Білорусь, Росія, Киргизстан і Таджикистан. І нинішній голова її ради, прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян, підтвердив, що до Казахстану відправились так звані миротворці. Колони військової техніки, найімовірніше російської, уже на дорогах Казахстану. Токаєв називає протестувальників міжнародними терористами, які, мовляв, пройшли серйозну підготовку за кордоном. Їхні дії він вважає актом агресії, на відміну від стрілянини з боку силовиків. Терористи, нам хорошо известно, они бесчинствуют в настоящее время в Алмате, в других городах, захватывают здания инфраструктуры и, самое главное, захватывают помещения, где находится стрелковое оружие. Акції протесту спалахнули 2 січня у Мангістауській області після різкого підвищення цін на скраплений газ. Проте пізніше вимоги стали політичними. Люди закликали владу, зокрема і Назарбаєва, піти у відставку. І хоча уряд зрештою пообіцяв знизити ціни на газ у Мангістауській області, протести перекинулися на інші міста. Журналістер, блогерлер. Шановні журналісти, блогери, тут розповідають багато версій того, що відбувається. Ви маєте розуміти, що сталося. Після 30 років тиску пружина випрямилася. Дивіться, по нас стріляють. Але ніхто з нас не хоче вбивати людей. Будь ласка, прийдіть і подивіться самі на лице нашої країни. Президент відправив у відставку уряд. Нурсултан Назарбаєв залишив посаду голови Ради безпеки країни. Але протести лише посилилися. Наразі на всій території Казахстану діє режим надзвичайної ситуації. ООН та ОБСЄ закликали сторони конфлікту до стриманого діалогу.